Рекордна температура сьогодні у Львові найтепліше 12 грудня за останні 130 років. Останній рекорд був 1999 року. Тоді температура становила 10 градусів із позначкою плюс. Нині позначка термометра зупинилась на 13. А найнижча була зафіксована 15 років тому – мінус 16 градусів. Проте завтра синоптики обіцяють різке похолодання до 3 градусів. Також можливий дощ та сніг.